Сі Цзіньпін їде до Європи. Вперше за 5 років лідер Китаю відвідає Францію, Угорщину і Сербію. Що насправді за цим стоїть? І як це вплине на війну в Україні? Це «Обосток» і я, Світлана Біла. Чого чекати від цього візиту? Розбрату між Європою та США або ж нового союзника для України? Запитаємо у дипломата і колишнього міністра закордонних справ Павла Клімкіна. Пане Павле, слава Україні! Я вас рада бачити. Героям слава! Всіх вітаю, друзі! Візит китайського лідера, до якого готувалося місяцями, розпочнеться 6 травня і триватиме аж до 10. Тобто це означає, що єдиний з лідерів супердержав, який би міг приїхати на інавгурацію Путіна, не приїде. Погляди Китаю зміщуються в інший бік. Там, де на орбіті Путіна вже нема, вість зла розхитується, пане Павло, чи як це розуміти? А я не вважаю, що Китай є частиною цієї вісі. Китай допомагає Росії тримати ВПК, власне триматися, оскільки китайський експорт по деяких позиціях зріс в 9, навіть 11 разів. Подивіться, там транспортні засоби, верстати. Та і чіпи китайські, вони життєво важливі для Росії. Китай дотримується лінії «Хай Путін не переможе і хай Путін не програє». Тобто для Китаю Росія, яка насправді знеслаблена, але Росія, яка залежна від Китаю і не працює на Захід, вона важлива, адже з Пекіна бачить світ через призму стратегічного суперництва зі Сполученими Штатами. Візит китайського лідера до Європи дійсно дуже важливий. І ви абсолютно доречно звернули увагу на те, що у Путіна інаугурація, а от китайський лідер, він в Європі, як в тому відомому бородатому анекдоті. Зустріч з Макроном важлива. Макрон був з візитом в Китаї. Це один з європейських лідерів, у якого склалися непогані особисті відносини. Вони обговорюють геополітичні, але також економічні питання. Зелена революція відбувається непросто, і китайські технології, вони завойовують світ, і, зокрема, Європу, що дуже нервує європейських виробників. Тобто зустріч з Макроном і взагалі французька частина візиту, якщо можна її так назвати, вона критично важлива. Макрон буде говорити про своє бачення. Макрон, всі пам'ятають, саме і почав дискусію про можливість розміщення ВІК-союзників на нашій території. Він почав дискусію про можливість підняття ставок. Що стосується Орбана, то ми прекрасно знаємо, про що він буде говорити. Він буде пропонувати себе як лідера консервативної Європи. І буде пропонувати робити ставку саме на себе і на сьогоднішню Угорщину, як на країну, яка може бути спеціальним, особливим, якщо хочете, партнером для Китаю в Європі. Ну, Сербія – країна особлива, у китайців свої інтереси і, власне, інфраструктурні теж. Вони мають там і порти, і залізниці, зокрема, грецький порт Пірей. Вони намагаються розбудувати інфраструктуру, і для них євроінтеграція Балкан – це також важливе геополітичне питання. Тобто китайці дуже свідомо і дуже прискіпливо вибрали точки, де вони будуть. Це, відповідно, Париж, Будапешт і Білград. Вони підкреслили свої інтереси. Це розмова з Європою, але, зокрема, з європейськими лідерами, а не з Європейським Союзом. Це тролінг певний стосовно розмови і розбудови розмови з консервативною Європою, назвемо її так. І китайські інтереси на Балканах. Але те, що у Путіна буде своя інаугурація, а Сі буде саме в Європі, і розмовляти з Заходом, ну хоча Захід, і Захід – це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. Париж є Париж, Будапешт є Будапешт, а Білград – чи є це взагалі Захід.
Велике питання, хай вони там самі визначаються, не будемо робити це за них, але тим не менше, як кажуть мої одеські друзі, дві великих різниці. Пане Павло, ви, до речі, зазначили про попередній візит французького президента Еммануеля Макрона, але останнім часом до Піднебесної, окрім візиту французького президента, зачастили інші західні політики, зокрема, був німецький канцлер Олаф Шольц, і, звичайно, що збирається туди ж з візитом італійська прем'єрка Джорджа Мелоні. Також приїздив нещодавно і держсекретар США Ентоні Блінкен. І одна з ключових тем, звичайно, що війна в Україні, схоже, про щось активно домовляються, але про що саме? Ну, це насправді різні візити. Канцлер Шольц – це була така перша ланка у цих візитах. Це була можливість відчути китайського лідера, відчути його мислення станом на сьогодні, що Китай може і що Китай, власне, хоче. Чи готовий він більш активно заангажовуватись зараз в зусилля щодо тиску російського режиму, які у нього безпосередньо червоні лінії, як китайці бачать внутрішню західну солідарність і європейську солідарність, та і, власне, економічні питання важливі, Мелоні буде дійсно. Ну, а Блінкен – це дещо інша історія. У американців кожен з міністрів відповідає за свій дуже великий блок питань, але тим не менше свій. Нещодавно там була міністерка фінансів Джанет Єлен, яка обговорювала глобальну фінансову стабільність, співпрацю в фінансових, економічних питаннях. А Ентоні Блінкен, він більше фокусувався на питаннях політичних, тобто це дещо інша розмова, ніж ведуть європейські лідери, які фокусують, власне, всі питання під час цих розмов. Але те, що є всплеск активності і дипломатичної, і, власне, політичної навколо Китаю, і Китай ніколи не погоджується на зустрічі і на візити, якщо не бачить для себе в цьому зисків і не бачить для себе в цьому розуміння своїх бенефітів політичних і, власне, іміджевих, а в Китаї про іміджеві бенефіти теж турбується, то він просто не говорить і відкладає на майбутнє. Якщо китайці не відкладають, значить вони готові розмовляти. Як вони готові ангажуватися, ми побачимо в найближчі тижні і місяці. Китайці нічого не роблять там, сьогодні на завтра, вони живуть в вічності, у них інше відчуття часу. Але тим не менше ми бачимо, як вони охоче і дуже активно розмовляють. І це вже перший, може і не перший, але один з перших позитивних сигналів. Пане Павле, чи не означає це, чи означає це, що Пекін братиме участь у майбутньому саміті миру, що пройде у червні в Швейцарії, чи дотичні до цього, власне, ці політичні та дипломатичні розмови, що вже відбулися з західними лідерами у Пекіні? Це буде залежати от саме від тих розмов, про які ми з вами тільки що говорили, але також від розмови китайського лідера з Путіним, а Путін хоче відвідати Китай. Одразу після інаугурації він говорив, що відвідає Китай в травні. Тобто цей візит планується. Я би не фокусувався на фізичній присутності Китаю. Китай не виключено захоче зберегти для себе більше можливості і більше маневру в подальших своїх зусиллях дипломатичних і політичних. І якщо там не буде Китаю на високому рівні, це не означає, що Китаю це байдуже. Китайці мають свій сенс дипломатії, який відрізняється від нашого європейського. Але для мене, якщо хочете, такою відправною точкою чи мірилом китайського бажання ангажуватися буде те, що китайці будуть робити після зустрічі високого рівня. Чи будуть вони готові працювати практично, чи будуть вони далі підтримувати цей рівень дискусії, про який ми говоримо сьогодні, і динаміку, чи будуть вони ангажуватися по окремих вимірах.
Ну, а ми розуміємо, що в формулі миру є дуже багато різних вимірів, там, починаючи від такої жорсткої безпеки і виведення російських військ до екологічної, там, продовольчої безпеки і інших питань. Тобто, де і як для китайців, наприклад, дуже важливим питанням є нуклеарна безпека і безпека атомних станцій. І тут китайці вже намагаються працювати і в рамках МАГАТЕ, в рамках міжнародних організацій. І вони дуже чітко говорили, що вони категорично проти використання ядерної зброї. От тут китайці насправді можуть зробити більше, але можуть перекинути швидко місточок і до інших вимірів. Пане Павло, ось звичайно, ось цей мирний план, та на якому раніше наполягав Китай, але він звичайно що вигідний Росії. І також Китай наполягав на тому, щоб Москва брала участь у швейцарському саміті, знову ж таки. Тобто, так чи інакше відігравав на кремлівському полі. І очевидно, що Китай більше тяжіє до Росії про те, що ви власне і зазначили, бо надає їй військову підтримку. Ми це дуже добре бачимо, навіть після американських погроз. Але наскільки насправді Захід готовий до серйозних санкцій проти Китаю? Я б сказав, що Росія тяжіє до Китаю. Скільки Китай мінімум в 10, якщо там не в 20 разів більше, я не кажу з точки зору арифметики, за сьогоднішню Росію, і це Росія стає критично залежною від Китаю, а не навпаки. Що стосується китайської логіки надалі, Китай буде уважно думати, як дотримуватись навіть своїх червоних ліній, зокрема щодо непостачання летальної зброї, думати, що робити в сенсі технології. Ну, звичайно, дуже складно запровадити ефективні санкції щодо китайських компаній. Вони можуть це експортувати в треті країни, потім в четверті, ну, що, власне, і робиться, як ви бачите, Киргизстан, потім Казахстан, потім інші країни. І відслідкувати ці ланцюжки, якщо це стосується не зброї особливо, а продукції подвійного призначення або економічної підтримки, дуже складно. Ну і, власне, зрозуміти, що і як використовується. Тому про санкції всі говорять. До санкцій, ну, хоча б показових, готові не тільки Штати, Європейський Союз нещодавно. Було піонерське рішення Європейського Союзу, коли були накладені санкції на перші три китайські компанії, які порушували санкції. Це, звичайно, небагато, але дуже показово і дуже знаково. Так що Захід починає показувати, що китайські компанії не мають своєрідного політичного імунітету. Ну, але ми прекрасно розуміємо, що широкомасштабні санкції – вони дуже складно імплементуються стосовно Китаю. З огляду на розмір китайської економіки і з огляду на нескінченні можливості будувати ці дірки через інші країни і через інші юрисдикції. Пане Павло, я, власне, хотіла уточнити щодо плану у самого Сі. Сидіти на трьох стільцях – американському, європейському і російському. Але зрозуміло, що всі хочуть ясності. Чи розсварити Європу і США, приміром? Тоді для чого? Китай сидить тільки на китайському стільці. Це абсолютно помилкове розуміння, зважати, що Китай сидить на двох чи на трьох стільцях. І абсолютно помилково вважати, що Китай можна рухати між, наприклад, там, позиціями якимись. Китай можна рухати тільки в рамках китайської позиції, переконати Китаю, що щось для нього є вигідно. Китай завжди є і був, і буде тільки виключно на китайському стільці. І я вважаю, що ці порівняння, які у нас дійсно іноді застосовуються, там, що Китай і там, і там, і там, вони свідчать про наше фундаментальне нерозуміння китайської ментальності і китайської політики, як і китайський план. Китайський план, він проголошує, насправді, дуже правильні речі, починаючи з нашої територіальної цілісності і суверенітету. Але китайське розуміння, як, власне, йти до цих цілей, воно фундаментально відрізняється. І тут дуже великий простір для того, як працювати далі. Але Китай, він завжди прокитайський.
Він ніколи не буде проросійським або там прозахідним і так далі. Те, що він буде допомагати російському режиму станом на сьогодні, звичайно, оскільки йому це вигідно. Але він буде допомагати так, як йому вигідно, коли вигідно, і за таких умов, як це Китаю вигідно. Китай завжди прокитайський. Пане Павле, тоді зустрічне запитання. А за яких умов Пекін захоче припинити війну Росії в Україні? Китай не може вказати Росії безпосередньо. Це теж перебільшення. У Китаї єдиного насправді є такі важелі. Ніхто більше в світі не має таких важелі, як має Китай. Економічних, політичних і так далі. Питання, що Китай може це зробити, але на яких умовах? Оскільки ці умови також мають бути вигідні Китаю. І не обов'язково ці умови збігатимуться з нашим баченням чи з баченням Заходу. А ми, звичайно, як і Захід, аж ніяк не хочемо йти на будь-що, що нагадує умови сьогоднішнього російського режиму і Путіна. Так що тут є великий простір для подальшої роботи, і не тільки дипломатичної. Пане Павле, а наскільки взагалі світ може змусити Росію до чогось? Світ може змусити Росію, але для цього світу багато чим потрібно пожертвувати. Оскільки, щоб обмежити Росію економічно, технологічно, для цього має бути координація. Для цього мають бути непрості рішення, які обмежать надходження Росії від нафти, від металів. Ну, власне, за рахунок чого Росія може продовжувати воювати, але це може призвести до колапсу нафтового ринку або ринку металів. І поки що ані Захід, ані не західні країни до цього аж ніяк не готові. Тобто піднімати ставки так, але йти туди, де може відбутися щось на кшталт колапсу, або безпекового, або економічного, такої готовності немає. Пане Павле, на сам кінець поставлю вам запитання щодо ваших прогнозів, щодо підсумків цього візиту. Як можуть розвиватися події надалі і наскільки цей китайський фактор може змінити ситуацію на фронті найближчим часом? Я вважаю, що Китай буде працювати більш активно, в тому числі як результат цього візиту. Китай буде зважувати свої опції, Китай буде зважувати те, що він буде казати Путіну, буде ще одна розмова з Байденом безпосередньо. Будуть консультації з американцями, з європейцями, але Китай прекрасно розуміє, що ця війна йому вигідна в сенсі прив'язки Росії, але тим не менше не вигідна, оскільки його відносини з Заходом псуються, і це впливає на поставки технологій, впливає на торговельні відносини, впливає на багато інших питань, впливає на підтримку альянсів, які, як вважає Китай, спрямовані проти нього. І багато інших питань. Тому Китай буде шукати рішення. Ці рішення фокусуються не тільки на нас, оскільки бачення з Пекіна, з Вашингтона, воно глобальне. Але ми є невід'ємною частиною цієї геополітики. Тому з Китаєм потрібно працювати. Пане Павле, я вкрай вдячна вам за фахове роз'яснення геополітичних нюансів, так, тієї ситуації в царині геополітики. Нагадаю глядачам, Павло Клімкін, дипломат і колишній міністр закордонних справ України, був з нами на зв'язку. Глядачам, дякуємо, що дивитеся. Наразі в мене все. Побачимось.